Так, прошу звернути увагу на ці коефіцієнти, на там, де ми розглядали матрицю Вандермонда, прошу звернути на цю запис і уточнити, що остання, перша стовпчик – це одиниці, які множаться на матрицю стовпчик. Остання стрічка – це x і t. x і t, x і t. Ступені t-1, t-1, тут квадрат такий же. Зрозуміло, так? Да? Тепер ми розглядаємо схему Фельдмана, яка дозволяє перевіряти, чи ділер передав учаснику протоколу справжні долі секрету. І так, нехай P і Q у нас досить великі прості числа. P-1 дорівнює 0 модулю Q. Тобто Q подільник дільник. P-1 G елемент порядка Q у групи за зірочку. Тобто маємо G третині Q дорівнює 1 модулю P. Для будь-якої долі секрету Y-I обчислюється відкрита значення Z і D, що дорівнює G степені Y-I. Як і раніше, D обирає наш такий самий поліном, але вже в степені Q з коефіцієнтами так само А нулю В дорівнює нашому секрету А1 такий АТ мінус 1. Але роздає всім учасникам перевірочні ще долі G А0 модулю В, G А1 модулю В і інше G АТ мінус 1 модулю В. І долі секрету при x і t, як ми сказали, може бути дорівнювати і індексом, просто номером учасника, долі будуть формуватися а і модулю q. І на першому етапі, на етапі ініціалізації, кожен учасник P і I здійснює перевірку G ступені Y-I G A0 G A0 А1, вибачте, і G А2 і квадрат, таке інше, G АТ мінус 1 і ступені Т мінус 1 модулю П. Ну, оскільки ми маємо Y, Y, А0, плюс А1, і плюс А2, і квадрат,
плюс, тепліше, плюс АТ мінус 1, ІТ мінус 1 модуль, але вже Q. Оскільки це так, що якщо оце, ця перевірка має місце, це рівняння має місце, то він повідомлює ділера про, що йому було виданий справжній сигнал. Так? Коли ні, з цих двох рівностей витикає, що є, що це є неправильною або хибною долею секрету, і де намагається обманути учасників протоколу. Яку ціну ми платимо за таку можливість? Ну, дві ціни, по-перше. По-перше, першою ціною є те, що це не публічна перевірка, тобто кожен з учасників перевіряє свою долю і не може перевірити інші долі. І по-друге, саме головне, що від, дивіться, від теоретика інформаційної стійкості схеми ми перейшли до теоретика складносної, ну навіть не теоретика складносної схеми, а просто практичної стійкості системи. Ми, схема стійка тому, що ми не можемо швидко вирішувати задачу вчислення дискретного логаритму. Тому оця, це є плата за таку властивість, як перевіряємість цих долей секрету. Але є і схема, яка дозволяє залишити теоретичну інформаційну стійкість, але теж забезпечити перевіряємість. Це схема Петерсона. Давайте її розглянемо. Це схема Петерсона. І так, маємо числа наші P, G, P, Q, G. І там визначаються так само, як в схемі Фельдмана, H з групи ZP зірочкою. Це є відкрите загальнодоступне число, таке, що D ZQ G ступені D дорівнює H по модулю P, воно є невідомо. Тобто D є невідомо. Ну, воно вибирається теж випадково, і воно є невідомо. Щоб розподілити секрет, ділер вибирає не один, а два многочлени. Не один, а два многочлени. Ступені Т мінус 1 на формі ZQ з коефіцієнтами дельта нульове дорівнює К і випадковими елементами коефіцієнтами многочлена дельта М М від мінус одиниці до мінус 1 і гамма, теж є випадковими, але вже гамма є випадкові елементи, але від нуля до Т мінус 1. Від нуля до Т мінус 1.
розподіляю всім учасникам, учасникам схеми, пейте, епсилон, таку значення епсилон, М, яке дорівнює довжу G дельта М, G дельта М на H від гамма М. Можу так. Для М дорівнює від 0 до T мінус 1. Потім ділер пересилає всім п-ітерам долі у-ітер w-ітер, де у-ітер дорівнює дельта u-і w-ітер дорівнює гамма ВІ. Маємо перевірочне рівняння для ітого учасника G ступеню у ВІ на H ВІ. Це повинно дорівнювати епсилон нульове, епсилон перше і епсилон друге і в квадраті, так далі епсилон Т мінус 1 і степінь Т мінус 1 за модулем П. За модулем П. Ну, давайте подивимось, яке рівняння буде виконано, якщо ця рівність є дійсно. G степені дельта 0 на H степені гамма 0 на G дельта 1 на H гамма 1 ступінь I на G степені гамма 2 H дельта 2 гамма 2 і квадрат, так далі. Далі G дельта T мінус 1 на H гамма T мінус 1 ступені І, ступені Т мінус 1, це дорівнює довгу G дельта нульове плюс дельта нульове плюс дельта 1 І плюс дельта 2 І квадрат плюс таке інше дельта
мінус 1 і ступені t мінус 1, і це помножити на h ступені гамма 0 плюс гамма 1 і плюс гамма 2 і квадрат плюс гамма t мінус 1 на i t мінус 1. І це дорівнює g дельта i на h гамма від i по модулю p. Ну, що і ми маємо? Що ми маємо? Що ми маємо? Чому ця схема має теоретику інформаційну складність? Чому ця схема має теоретику інформаційну складність? Тому що навіть якщо ми маємо, можемо обчислювати дискретний логарифм, то ми можемо обчислювати k плюс d гамма 0 по модулю Q. Це все рівно не дає інформації про секрет K, оскільки D у нас вибрано випадково і є таємно. Така схема Федерсона, вона вже має як теоретика інформаційну стійкість, так і можливість перевірки, але не публічної, але все-таки перевірки секрету. Плата за це, ви бачите, значно більший обсяг обчислень, необхідний для кожного учасника, і значно більша пам'ять, яка необхідна використовувати кожному учаснику протоколу. Тобто ми маємо вже не один, а декілька поліномів і маємо таку схему. Сьогодні ми з вами розглянули схему розподілу секрету. На наступному разі ми завершимо всі базові протоколи і покажемо щодо гіпотези, щодо того, що будь-який криптографічний протокол можна побудувати тільки за допомогою схем інтерактивних доказів та схем розподілу секрету і схем обчислення загальної спільної секретної величини. Дякую за увагу!